Телевізійний вечір на 9 каналі продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Щодня як в регіоні, так і в Україні фіксують нові випадки заражень на COVID-19. Боротьба з вірусом триває. Фахівці твердять, лише колективний імунітет може зупинити пандемію ковіду. У регіоні зробили більше 2,5 мільйонів щеплень від коронавірусної хвороби. 2 дозами вакцинувалися понад 1 мільйон громадян. І за офіційним повідомленням Міністерства охорони здоров'я, в Україні дозволили бустерну дозу вакцини проти COVID-19 для всіх вакцинованих осіб віком від 18 років. Що це за бустерна доза? З'ясовуємо у фахівця. У нашій студії Роман Стороженко, начальник відділу стратегічного розвитку та моніторингу якості медичної допомоги Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пане Романе. Давайте на початку розберемося, що ж це за бустерна доза вакцини? Бустерна доза – це доза, яку вводять, щоб посилити ефективність вакцини. Яка з часом ефективність кожної вакцини з часом знижується. Щоб посилити цю ефективність, вакцин, наприклад, проти коронавірусу, то вводять бустерну дозу. Введення бустерної дози вже доказало свою ефективність. Для бустерної дози в Україні вводять лише МРНК-вакцинами, це Pfizer або Moderna. В проміжок, в який вводять, від 6 до 9 місяців після введення другої дози, тобто після завершення повного курсу вакцинації. Скажіть, а скільки вже людей вакциновано на сьогоднішній день бустерною дозою? Близько 9 тисяч осіб вже отримали бустерну дозу. А коли почалася вакцинація? Вакцинація бустерною дозою почалася на початку січня цього року. Тобто ви були з-поміж тих, хто вже зробив третю дозу вакцини? Так, я вже отримав бустерну третю дозу. І як ви себе почували після неї? Як взагалі проходить ось цей період після вакцинації? Наскільки вона сприймається організмом? Чи є якісь ускладнення? Чого чекати від неї? Якщо брати особисто себе, то почуваюся добре. Ніяких побічних реакцій після третьої дози відсутні. В принципі, третя доза сприймається так, як і дві попередні, якщо робилися цією ж дозою вакцини. Дозволяється робити третю дозу у разі відсутності вакцин Moderna чи Pfizer іншими вакцинами, за дозволеними в Україні схемами. Але давайте тут уточнимо. Тобто, якщо, наприклад, людина вакцинувалася AstraZeneca або Коронаваком, чи можна поєднувати ці вакцини попередні із бустерною дозою вакцини Pfizer-ом та Moderna-ю? Так. Як вони узгоджуються? Так, поєднувати можна. Це дозволено Міністерством охорони здоров'я. Після AstraZeneca, після Коронаваку бустерна доза вводиться МРНК-вакцинами. Якщо відсутня МРНК-вакцина, то для коронаваку можливо введення вакцину AstraZeneca, а третя доза для вакцини AstraZeneca – тією ж вакцину AstraZeneca. Скажіть, на сьогоднішній момент, чи є дефіцит вакцини для бустерної дози? Дефіциту вакцини немає. Область забезпечена всіма видами вакцин, у тому числі МРНК-вакцинами для введення бустерної дози. Наразі у нас в області близько 170 тисяч доз вакцини, у тому числі частина розподілена на заклади охорони здоров'я для проведення вакцинації, частина зберігається на обласному складі. Людина сама може обирати Pfizer-ом чи Moderna-ю вакцинуватися в третій раз, чи за наявності такої вакцини? За наявності такої вакцини людина може обирати або Pfizer-ом, або Moderna-ю. Щодо тих, хто вирушають, можливо, у подорожі за кордон, чи якимось чином введення третьої вакцини, ці вакцини звільняють, так мовити, шлях у командировки, наприклад, якщо людині треба виїхати? На цей час є сертифікат про завершення повного курсу вакцинації, але після введення бустерної дози розробляється електронний інструмент, і наприкінці січня в додатку «Дія» або через сайт «Дія» можна буде згенерувати сертифікат, який
діє терміном 270 днів після введення бустерної дози. А чи обов'язково робити третє щеплення? Імунітет після введення вакцин поступово може знижуватись, тому третя доза підсилює імунну відповідь організму для захисту населення. Тобто вона не обов'язково, але все-таки враховуючи те, що вірус мутує, то бажано все-таки зробити, аби захистити ось на наступні півроку організм людини. Так, вірус поступово мутує, і бажано зробити третю бустерну дозу. Навіть ті людям, які робили додаткову дозу, це особи, які мають знижений імунітет, які мають захворювання крові, на гормональній терапії знаходяться, онкологічні захворювання, їм робили додаткову дозу. Після другої ще додаткову дозу. Тобто вони в термін після 3 місяців після останньої дози можуть також зробити бустерну дозу. Скажіть, а чи є така інформація на сьогоднішній день по Дніпропетровській області? Уже виявлені випадки нового штаму вірусу, омікрону у нас? У другій половині грудня минулого року виявили у однієї людини, яка мешкає у місті Дніпро, новий штам омікрон. Ця людина вже одужала, протікало неї захворювання безсимптомно. А наскільки серйозні його наслідки цього виду, цього штаму вірусу? Вірус може викликати важкі форми захворювань та протипукати атипово. Але єдиним моментом захисту від нового штаму також є повна вакцинація, а також підвищує відсоток захисту введення бустерної дози. Пане Романе, ми розуміємо, що коронавірус, він, окрім того, що він призводить до ускладнень, особливо там хронічних захворювань, він ще дуже швидко мутує. І ось введення бустерної дози вакцини захищає від наступних популяцій, так би мовити, коронавірусу. Введення бустерної дози, за заявами головного державного санітарного лікаря, підвищує ефективність вакцини до 90% для наступних штамів коронавірусу. Тобто позбавитися цілком неможливо, але все ж таки зменшує кількість ураження від коронавірусу. Зменшує вірогідність тяжкого перебігу захворювання. Чи за останній місяць є випадки ураження медпрацівників? Так, за ці ось 12 днів січня ми вже отримали 26 екстрених повідомлень про захворювання працівників закладів охорони здоров'я, у тому числі 23 медичних працівників. А зараз, у даний момент, багато пацієнтів, які потрапили до лікарень у реанімацію внаслідок ураження коронавірусом? Такі пацієнти є. Станом на ранок 12 січня в реанімаціях закладів охорони здоров'я, які надають стаціонарну допомогу пацієнтам з COVID, перебувають 97 пацієнтів. З них вони знаходяться під киснем? Вони знаходяться на кисні, 9 з них перебувають на штучній вентиляції легень. Чи є підстави сподіватися, що все ж таки ми подолаємо найближчому майбутньому коронавірусну інфекцію? За заявами головного державного санітарного лікаря, очікується нова хвиля коронавірусу наприкінці січня з піком у лютому, який буде поступово спадати до березня, до початку квітня. Єдиним засобом захисту це є вакцинація та дотримання карантинних обмежень. Щодо вакцинування неповнолітніх, чи передбачена для них бустерна доза вакцини? А на цей час дозволена вакцинація лише осіб старше 18 років з пріоритетом людей старше 60 років, а також медичних працівників та працівників інтернатних закладів охорони здоров'я. Дякую, пане Романе, за участь у нашій програмі. Я нагадаю, що у студії в нас сьогодні був начальник відділу
стратегічного розвитку та моніторингу якості медичної допомоги Роман Стороженко. Бережіть себе та своїх близьких.